Доброго ранку, Україно! Сьогодні будемо говорити про березовий сік. Це чудовий напій, який характеризує нашу Україну, тому що окрім як в Канаді кленового соку, більше в світах я не зустрічала такого прекрасного напою, як у нас. Березовий сік – це подарунок весни, це подарунок тим, хто садить березові гаї. І в мене до вас велике прохання. Коли ви хоч раз в житті посадите берізку, ви ніколи не будете її робити 10 отворів, а потім залишати цю берізку, скапувати березовим соком, оскільки ви в ньому зробили дірку, набрали масу з нього соку і залишили ту дірочку, і береза плаче. Тому для того, щоб отримати такий великий подарунок, хочу застерегти вас від того, щоб маленькі ніжні берези взагалі залишити в спокої. Береза має бути великою, дужою, і тоді вона дає щогодини до 7 літрів соку. Але коли вже скористалися її допомогою, її оцими сльозками, обов'язково ту дірочку чи коликом, чи мохом, чи садовим варом. Можна навіть використовувати все, що є підручно, але закрийте, щоб ви не шкодили берізці. Щодо чарівних і очисних, і тих властивостей березового соку, про які я хочу сьогодні проспівати оду березі. Це така хороша річ, коли ми зараз знесилені після зими, у нас авітаміноз, депресії. Ту дію, яку чинить березовий сік на організм, просто недооцінена. По-перше, коли ви випиваєте, а в нормі це до 3 шклянок соку в день, можна і більше, якщо дозволяє здоров'я і, скажімо, ви не за кермом, ви можете собі почистити кров, збагатитися величезним вітаміном С, який у березовому соці, знову ж таки позбутися якихось таких психологічних дискомфортів. Береза чудово врівноважує роботу підшлункової залози. Те, про що мріють гіпертоніки і гіпотоніки, щоб знайти якусь речовину, яка би врівноважила тиск, це саме то. Березовий сік врівноважує артеріальний тиск, тому чистить судини. Ну і найбільше і найперше, за що ми боремося, це гарно почистити нирочки, які, скажімо, за китайською медициною це і є вхід в наш організм. Саме через нирки входять до нас дуже багато болячок. Тому березовим соком можна цю проблему за 10 днів вимити солі, зробити профілактику нирок. Тому вживаємо цей чудодійний напій, але застереження, звісно, є, і ви обов'язково маєте порадитися з лікарем щодо об'єму. Тому що лікарі для реабілітації післяопераційним хворим назначають сік все-таки розбавлений з водою, бо він є дуже активний. Проте і тим, хто закриває в банках, консервує сік. Ви знаєте, це таке вітання з пострадянського простору, тому що хочу вас запевнити, що коли ви зварите сік 15-20 хвилин, там уже практично нічого не залишається. А ще до того додаєте лимонну кислоту, заморожуйте. Квасьте. Квас з березового соку – це є щось неймовірне в смакових якостях. Коли я була за кордоном, мені цей смак солодкувато-кисленький просто снився, бо це є запах тої ранньої весни, це такий смак дитинства. Тому як зробити квас? Дуже просто. Вам принесли 3-літрову банку соку. Оце мені вчора у подарунок принесли, її вже майже не стало. Тільки трошечки лимону. Він уже за день-два мутніє. І, звісно, до 3 днів ви можете сок тримати без якихось, в холодильнику, скажімо. Він має дуже великі бродільні властивості. Ви бачите, на 3-й день він уже мутний. І тому жменьку родзинок.
Трошки хліба житнього, звісно, бездріжджового. Ви знаєте, що я прихильник хліба без дріжджів. Меду, не давайте цукрів, не давайте цукру, який зовсім недоречний в березовому соці. І залиште в теплому місці до тижня часу. Ви будете мати прекрасний березовий квас. І тоді його до льоху, і до 4 місяців ви можете йти на грядки, ви можете йти в сад і мати прекрасний напій, забуваючи про всі ті газовані води, всі ті кока-коли, які тільки шкодять нашому здоров'ю. Любімо своє, дбаємо про березові гаї, давайте садити березу, де тільки можна. І пам'ятайте, що сік берези можна брати до того часу, від першого снігу, коли він сходить уже, до того часу, допоки появляються перші бронючки. І ще одна порада. Коли вже берізка нам віддасть таке багатство, як сік, заготовляйте обов'язково її листочки до 1 сантиметр. Ви продовжуєте ті дари, які дає береза. Ви заготовите прекрасний чай, який буде теж чистити нирочки. І для наших красунь ще в подарунок один засіб. Коли ви заморозите березовий сік і вранці будете вмиватися цим березовим ледом, повірте, всі ці капілярні сіточки, які нас не прикрашають, вони дуже швидко пройдуть. Сік відбілює чудово, дає шкірі пружності. Тож, будьмо красивими, здоровими, бо ми того варті. Дуже дякую. Я п'ю за ваше здоров'я. Це, власне, квас березовий, який я приготувала тут в Берегині. І ще одна порада – додавайте сушениць обов'язково. Садіть дикі яблуні і грушки для того, щоб березовий сік сквасити його ще й з ними. Пречудовий напій. І коли йдете в лазню, коли йдете на хороші з друзями зустрічі, беріть з собою отакі пляшки березового соку, настояного на таких нектарах. Дикі яблунці, дикі грушці. Завжди готова вам порадити щось мудре, розумне і природнє. Марія Похилок.